Звання «Почесний громадянин» Хмельницької громади присвоять 72 загиблим військовослужбовцям, що проживали на території Хмельницького та громади. Таке рішення прийняли сьогодні одноголосно на пленарному засіданні сесії Хмельницької міської ради 25 зареєстрованих депутатів. Родинам загиблих захисників ці звання вручать на День міста, розповів Суспільному хмельницький міський голова Олександр Семчишин. До відзнаки передбачена одноразова виплата. Це 20 мінімальних заробітних плат, це зараз 160 тисяч гривень. В бюджеті на це, власне, передбачено понад 11,5 мільйонів гривень до Дня міста. Ну і, знову ж таки, вручення на суботу плануємо. Також сьогодні одноголосно депутати проголосували за запровадження міської літературної премії для молодих авторів імені загиблого військового Євгена Ролдугіна «Час відважних». І ми, власне, вирішили увіковічнити його пам'ять в окремій премії. Ця премія буде для молодих письменників. Вона буде в двох вікових категоріях, по суті, юнацька і молодіжна. І вона так само буде в двох категоріях літературних – окремо проза, окремо поезія. Розмір премії – це 3 мінімальних заробітних плати. На сьогодні це 24 тисячі гривень. Також від сьогодні рішенням сесії міської ради вулицю Гарнізонну в мікрорайоні Ракове перейменували на вулицю на честь загиблого захисника спецпризначенця, героя України Володимира Дудченка.